Реалізація програми президента України «Велике будівництво» на території області – це одне із питань в порядку денному під час наради у голови Івано-Франківської обласної держадміністрації Світлани Онищук. Про проблеми втілення в життя окремих проєктів – далі у сюжеті. 8 будівельних проєктів. Саме у стількох напрямках наразі працюють в обласній державній адміністрації. Серед них одним із основних є програма президента України «Велике будівництво». Цьогоріч у планах завершити понад 10 об'єктів. Планується реалізувати 13 об'єктів з будівництва, реконструкції та капітального ремонту об'єктів соціальної сфери, а саме 4 школи, 2 дитячих садочки, 4 спортивних споруди, 3 об'єкти культури. Основне джерело фінансування зазначених 13 об'єктів – це кошти Державного фонду регіонального розвитку. Загальна вартість цих проєктів – близько 200 мільйонів гривень. Якщо із держбюджету виділили передбачених 38%, то з місцевої казни – лише 10%. За останній тиждень касові видатки з місцевих бюджетів всього-навсього 43,2 тисячі гривень. Це означає, що необхідно всім, хто задіяний в вирішенні проблем великого будівництва, активізувати роботу щодо виконання співфінансування з місцевих бюджетів. На сьогодні роботи ведуться на 11 об'єктах. Один із найпроблемніших – школа у селі Красноїлля Верховинського району. Передбачено фінансування Державного фонду регіонального розвитку 18 мільйонів, з місцевого бюджету – 2 мільйони. 7 числа цього місяця був оголошений третій раз тендер. Період подання пропозицій 24 числа і дата аукціону, тобто відкриття пропозицій, 26 числа. Будівельна готовність об'єкту 20%. Така реалізація програми «Велике будівництво» неприпустима, зазначила голова Івано-Франківської ОДА Світлана Онищук. Ми не можемо допустити. Подивіться, який вже час, у нас спливає літо, а ми ще чекаємо, що ми тендери проводимо, ми ще працюємо з документацією, ми вже давно повинні спрацювати, ми вже повинні виконувати роботу і ви повинні контролювати цей процес. Відтак, для того, аби вирішити нагальні проблеми, потрібен час. Насамперед, варто підключити до роботи голів районних адміністрацій та здійснити об'їзд нереалізованих досі об'єктів.